На сьогодні Путін хоче двох речей. Перше, він хоче, щоб йому світове співтовариство простило ситуацію з малазійським Боїнгом. Він готовий за це платити мільярди доларів сім'ям загиблих. По-друге, він хоче повернути нам такий Донбас, але на таких умовах, щоб держава Україна, народ України назавжди відмовився від Криму, позбувся його. Ці умови неприйнятні, і тому фактично на сьогодні у нас ситуація така, як є, ні миру, ні війни. Коли мені кажуть, що ось наша українська дипломатія не зробила те, не зробила це, а в мене є таке питання. Ви знаєте, що дипломатія – це предмет договоренності двох сторін, а не однієї сторони. І якщо Україна хоче, щоб нас весь світ захищав, то треба запитатися до всього світу, а він хоче нас захищати? Чи зобов'язаний він захищати нас? Я хочу сказати, що міжнародна політика – це дуже цинічна річ. І там цінується сила економічна, сила збройна або сила внутрі країни. У нас немає ні економічних сил, збройні сили наші тільки відновлюються після того, як розграбували 24 роки. А щодо внутрішньої сплоченості сили народу, на жаль, ті події, які були у Верховній Раді, демонстрували, що є дуже багато політичних сил, які діють, і чим хуже, тим краще.